Ми прогулюємось біля будівлі, зведеної ще у 1901 році. Має цегляний катеринославський стиль, належала купцю, як і багато інших будинків. А їхні власники намагались будувати за унікальним та неповторним стилем, що вже для нашої сучасності є великою архітектурною спадщиною. Ми бачимо білий кирпич і бачимо красний. Здання красного кирпича – це доходний дом Назаренка, в якому в своє час була синагога Медніков. Поэтому вообще вот этот район, по которому мы сегодня будем ходить, называется «Новые планы». Он образовался в основном на рубеже веков, конец 19-го, начало 20-го века, когда наступил так называемый «Золотой век» в Екатеринославе. Таких будівель, важливих та цікавих своєю індивідуальною історією, дуже багато у нашому місті. Ось, наприклад, дерев'яний дім, який зберігся ще з 1900-х років і до нашого часу. А це будівля, в якій жили графи за часів Російської імперії 19-го століття, та про стіни цього будинку ходить чимало легенд та міфічних історій. Архітектурних пам'яток досить багато по всьому місту, про які треба дбати та реконструювати, адже це наша історія. Місто Дніпро є розвинене місто в плані архітектурної спадщини. До нас повинні їхати туристи, і я думаю, що вони завітають, і все більше і більше ми будемо привертати увагу до нашого міста. На екскурсію «Невідомий Дніпро» завітало чимало людей, які уважно та з зацікавленістю слухали історію звичайних, на перший погляд, будівель. Ту архітектуру, яку ми дивимося, дуже довольно-таки необычно. І в повсякденній житті, проходя, ти просто не замічаєш цієї красоти. А тут ми зупиняємося, отримуємо інформацію. Цей маршрут дуже цікавий, але є велике але. Для того, щоб він став більш привабливим, його треба розвивати, треба все це привести до ладу, бо коли до мене приїжджають гості з інших міст, я намагаюся показати те, що мені подобається. Мені часто буває неприємно слухати, а чого ж воно в такому занедбаному стані. Місто дуже цікаве, вельми старинне, тому тут багато чого можна ще пізнати, дізнатися багато про що. Тож відвідуйте екскурсії та дізнавайтесь якомога більше про рідний край. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».